пощастило. Так, де у нас мужчини? Первый. Заходьте, мужчини. Бережно. Потихеньку. Добрий день. У мене їдальня Чудово пахне свіжоспечений пиріг, щоб і дар земний, і щире слово гість відчув, ступивши на поріг. І педагогічному колективу за гостинний прийом. Беріть папочки. Иди сюда. Давай, Наталья, сильникаву я. Підходьте. Ви в програмку. Так, заходьте матеріали, так каже, щоб подивіться програму всю. І чайку всіх Людмила, ви дайте завтра, щоб усіх.